Невідомий вірус, який шириться західними областями, вражає тих, хто з ним бореться. На Львівщині померла 56-річна жінка-лікар, яка контактувала з хворими і безпосередньо виїжджала на виклики. У Тернополі занедужали 25% лікарів-інфекціоністів, які працювали із зараженими. Фахівці запевняють, усі вони одужують і невдовзі зможуть знову стати до роботи. У разі виникнення кадрового дефіциту серед лікарів, у Львові готові залучати до боротьби з інфекцією студентів-медиків. Відповідне розпорядження підписав міський голова Андрій Садовий. Документ передбачає також перехід поліклінік у разі потреби на 7-денний робочий тиждень та застосування марлевих масок працівниками комунальної сфери та міського транспорту. За даними Міністерства охорони здоров'я, загальна кількість жертв невідомого вірусу сягнула 30 людей, серед них одна дитина. В реанімації перебуває 61 людина, половина з них – діти, ще троє – вагітні жінки. Загалом же на грип та ГРВІ в цих областях захворіло майже 40 тисяч людей. Основною проблемою є те, що незважаючи на поступове зниження кількості щоденних захворювань людей в зв'язку з запровадженням обмежувальних заходів, до лікарень поступають в основному хворі працездатного віку з важкими формами пневмонії, які до лікарів звертаються на 4-5 день з початку захворювання. Із-за пізніх звернень за медичною допомогою та недовчасним забором матеріалу в зв'язку з цим пізнім зверненням затруднена діагностика хвороби і цілеспрямоване лікування. Медики закликають не займатися самолікуванням і при перших же ознаках недуги звертатися до лікаря. Для профілактики уникати волелюдних місць, часто мити руки з милом, провітрювати приміщення та добре харчуватись.